Я стану алкогольного наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу на швидкість реакції. Це постанова Кабміну від 17 грудня номер 1103. Подальше я буду казати порядок інструкції про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Затверджено наказом міністра внутрішніх справ та міністра охорони здоров'я від 9.11.15 року. В подальшому інструкція про порядок виявлення алкогольного сп'яніння. Інструкцію з оформлення поліцейських матеріалів про адміністративні правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксовані в неавтоматичному режимі. Затверджено наказом міністра внутрішніх справ 7.11.15 року номер 1395. В подальшому інструкція з оформлення ДТП. Відповідно до частин 2, 3, 5 статті 266 Кодексу України про адміністративні правопорушення, огляд водія на стан алкогольного чи іншого сп'яніння проводиться з використанням спеціальних технічних засобів поліцейським у присутності двох свідків. У разі незгоди водія на проведення огляду на стан сп'яніння поліцейським з використанням спеціальних технічних засобів або в разі незгоди з його результатами огляд проводиться в закладах охорони здоров'я. Огляд особи на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або щодо перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують її увагу та швидкість реакції, проведений з порушенням вимог цієї статті, вважається недійсним. Як визначено розділом 9 інструкції з оформлення ДТП, водії, стосовно яких у поліцейських є достатні підстави вважати, що вони перебувають у стані алкогольного сп'яніння, підлягають відстороненню від керування цими транспортними засобами та огляду на стан сп'яніння. Направлення водіїв транспортних засобів на проведення огляду на стан сп'яніння і проведення такого огляду здійснюється відповідно до порядку. Огляд на стан алкогольного сп'яніння проводиться поліцейським на місці зупинки транспортного засобу в присутності двох свідків відповідно до чинного законодавства. Результати огляду зазначаються в акті огляду на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів. Акт огляду на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів складається у двох примірниках, один з яких під підпис вручається особі, щодо якої проводився цей огляд. У разі виявлення стану алкогольного сп'яніння в результаті проведеного огляду з використанням спеціальних технічних засобів складається протокол про адміністративне правопорушення, до якого долучається акт огляду на стан сп'яніння та роздруківка із результатами огляду з використанням спеціального технічного засобу у разі їх наявності. Не можуть бути залучені як свідки, поліцейські або особи, щодо неупередженості яких є сумніви. Це пункт 7 даної інструкції. Відповідно до пункту 4 порядку, огляд на місці зупинки транспортного засобу проводиться у присутності двох свідків. В частині 2 цього ж пункту зазначено, не можуть бути залучені як свідки працівники Національної поліції або особи, щодо неупередженості яких є сумніви. Відповідно до пункту 5 порядку, результати огляду, проведеного поліцейським, зазначаються в акті огляду, один з яких вручається водію. Підтвердженням стану алкогольного сп'яніння в результаті огляду та згода водія транспортного засобу з результатами такого огляду є підставою для його притягнення, згідно із законом до відповідальності. Тобто, один сам по собі фіксація приладом спеціальним технічним засобом стану сп'яніння не може бути підставою для складення протоколу, а потрібна згода водія для цього. Як визначено пунктом 6 порядку, водій, який відмовився пройти від огляду на місці зупинки транспорту або висловив незгоду з його результатами, направляється поліцейським для проведення огляду до відповідного закладу охорони здоров'я. Як визначено пунктом 6, інструкції розділу 1 інструкції про порядок виявлення алкогольного сп'яніння, огляд на стан сп'яніння проводиться поліцейським на місці зупинки транспортного засобу з використанням спеціальних технічних засобів, дозволених до застосування Міністерством охорони здоров'я та Держспоживстандартом. Пунктом 7 цього ж розділу передбачено, що у разі відмови водія транспортного засобу від проходження огляду на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу або його незгоди з результатами огляду, проведеного поліцейським, такий огляд проводиться в найближчому закладі охорони здоров'я, якому надано право на його проведення. Огляд на стан сп'яніння, це пункт 5 цієї ж інструкції, проводиться з дотриманням інструкцій з експлуатації спеціально-технічного засобу. При цьому, як визначено пунктом 5 розділу 2 цієї ж інструкції, перед проведенням огляду на стан сп'яніння, поліцейський інформує особу, яка підлягає огляду на стан сп'яніння, про порядок застосування спеціально-технічного засобу,
та на її вимогу надає сертифікат відповідності та свідоцтво про перевірку робочого вимірювального або засобу вимірювальної техніки. Пунктом 6 розділу 2 інструкції про порядок виявлення алкогольного сп'яніння передбачено, що огляд на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу проводиться в присутності двох свідків. Ними не можуть бути особи, щодо неупередженості яких є сумніви. При проведенні освідування Тихощукам, співробітниками поліції, на визначення стану сп'яніння та при оформленні адміністративного протоколу зазначені нормативні вимоги не були затримані, хоча вони повторюються як в кодексі правопорушення, так і в постанові Кабміну, так і в двох інструкціях з оформлення ДТП поліцейського. Так, всупереч вимог статті 266 Кодексу України про адмінправопорушення, пункту 6 порядку, пункту 3 розділу 9 інструкції з оформлення ДТП, пункту 7 розділу з інструкції про порядок виявлення алкогольного сп'яніння, незважаючи на те, що Тищук заявив про своє бажання пройти освідування на визначення стану сп'яніння в медичному закладі, то в подальшому заявив про незгоду з результатами огляду, проведеними поліцейськими, останній не направили його для проведення огляду в закладі охорони здоров'я. Відсутність підпису на протоколі та на акту виявлення алкогольного сп'яніння свідчить про те, що Тищук не був згоданий з його результатами. При цьому всупереч вимог пункту 5 розділу 2 інструкції про порядок виявлення алкогольного сп'яніння не надали на вимогу Тищука сертифікат відповідності та свідоцтво про перевірку робочого засобу вимірюваної техніки. Вочевидь, це було зроблено навмисно, оскільки відповідно до інструкції з експлуатації алкотестера Драгер алкотест 6810, про який зазначено в протоколі, калібрування зазначеного приладу повинно проводитися кожні 6 місяців. Як бачається з роздруківки, в останнє калібрування приладу проведено 25.11.16 року, тобто понад 6 місяців до дати його використання. Також в інструкції з експлуатації алкотестера Драгер алкотест 6810 зазначено, що для кожної особи, яку перевіряють, необхідно використовувати новий мундштук. Проте, всупереч вимог пункту 4 розділу 2 інструкції про порядок виявлення алкогольного сп'яніння, при відборі проб на місці алкоголю в повітрі, що видихається у Тищука, було використано не новий мундштук, а бувший у використанні, який вже був вставлений в алкотестер. Питання про необхідність проведення огляду на стан сп'яніння виникло після того, як автомобіль під управлінням Тищука спричинив механічні пошкодження кільком автомобіля. Серед них були автомобілі, що належали Шевченку Валентину Олександровичу та Ліпакову Івану Андрійовичу. Оскільки діями Тищука спричинена матеріальна шкода зазначеним особам, вони не могли бути неупередженими. Проте саме зазначені особи, які є зацікавленими у вирішенні справи, як сказав представник протилежної сторони, вони є потерпілими у кримінальній справі, що було відомо поліції, вже на час складання, оскільки була викликана оперативна слідча група, було залучено поліцейськими для проведення огляду Тищука, що є порушення вимог пункту 4 порядку, пункту 7 розділу 9 інструкції з оформлення ДТП, пункту 6 розділу 2 інструкції про порядок виявлення алкогольного сп'яніння. Всупереч вимог пункту 5 порядку, пункту 4 інструкції з оформлення ДТП, пункту 10 з інструкції про проведення алкогольного сп'яніння, другий примірник акту огляду на стан сп'яніння Тищуку не вручався. Звертаю увагу ще раз, що відповідно до пункту 5 порядку підстави для притягнення водія до відповідальності на підставі огляду, проведеного поліцейськими, є підтвердження стану сп'яніння в результати огляду та згода водія транспортного засобу з результатами такого огляду. Тобто згода з результатами огляду в даному випадку є обов'язковою умовою для притягнення до адміністративної відповідальності. Оскільки Тищук був не згоден з результатами огляду, що підтвердиться, зокрема, його відмовою від підпису акту огляду, відсутні підстави для його притягнення до адміністративної відповідальності за статтею 130 Кодексу про адмінправопорушення. Крім того, обов'язковими реквізитами будь-якого документу є дата його складання та підпис особи, що його склали. В акті огляду, який знаходиться в матеріалах справи про адміністративне правопорушення, відсутня дата його складення, а тому він не може бути доказом у даній справі. Таким чином, оскільки огляд Тищука на стан алкогольного сп'яніння проведено з порушенням вимог нормативних документів, відповідно з приписами пункту 5 статті 266 Кодексу України про адміністративне правопорушення, він вважається недійсним. Більш того, як вважається з роздруківки показників алкотестеру Драгер, тестування було проведено о 6 годині 13 хвилин, а протокол про адміністративне правопорушення складено о 6 годині 5 хвилин.
Тобто ще до проведення тестування на наявність ознак сп'яніння алкотестером було складено протокол про адміністративне правопорушення, в якому зазначені показання алкотестера, що свідчить про фальсифікацію документів щодо проведення огляду на стан сп'яніння з використанням технічних засобів. Крім того, відповідно до частини 2 статті 254 Кодексу України про адмінправопорушення, протокол про адміністративне правопорушення складається у двох екземплярах, один з яких під розписку вручається особі, яка притягується до адміністративної відповідальності. Як зазначено в частині 1 статті 256 цього ж кодексу, у протоколі про адміністративне правопорушення, крім іншого, зазначається прізвище, адреси свідків і потерпілих, якщо вони є. Проте копії протоколу Тищуку вручено не було, численні свідки, які були присутні на місці пригоди, в протоколі не зазначені. Частини 4 статті 256 цього ж кодексу передбачено, що при складанні протоколу особи, яка притягується до адмінвідповідальності, роз'яснюється його права і обов'язки, передбачені статтею 268 цього кодексу, про що робиться відмітка у протоколі. Всупереч зазначених вимог Тищуку його права роз'яснені не були. Його право користатися юридичною допомогою, передбаченою частиною 1 статті 268 Кодексу про адмінправопорушення, забезпечено не було, чим було його порушено право на захист. Як зазначено в пункті 2 розділу 2 інструкції з оформлення ДТП, протокол підписується особою, яка його склала, і особою, яка притягується до адміністративної відповідальності. За наявності свідків потерпілих, протокол про адміністративне правопорушення підписується також цими особами. У разі відмови особи, яка притягується до адмінвідповідальності від підписання протоколу про адмінправопорушення, в ньому робиться відповідний запис, який засвідчується підписами двох свідків. Тобто, порушення зазначених норм, відмова Тищука в підписанні протоколу підписами двох свідків не засвідчена. В зв'язку з наведеними порушеннями, протокол про адмінправопорушення серії ПД номер 132-7772 від 9 липня 2017 року, роздруківка показань приладу ДРАГИ, акт огляду на стан алкогольного сп'яніння з використанням спеціальних технічних засобів не можуть бути належними доказами вчинені Тищуком правопорушення, передбачені частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Такі ж порушення допущені при складанні протоколу серії БР номер 160646 від 9 липня 2017 року. Тищуку його права роз'яснені не були, його право користуватися юридичною допомогою забезпечено не було. Численні свідки, які були присутні на місці пригоди, а також потерпілі в протоколі не зазначені. Відмова Тищука в підписанні протоколу підписами двох свідків не засвідчена. Копію протоколу Тищуку вручено не було, у зв'язку з чим зазначений протокол не може бути належним доказом. Крім того, пунктом 1 розділу 8 інструкції з оформлення ДТП передбачено, щодо протоколу про адміністративне правопорушення додається схема місця ДТП, яку підписують учасники ДТП та поліцейські, пояснення учасників пригоди та свідків у разі їх наявності, показання технічних приладів у разі їх наявності, показання засобів фото або відеоспостереження у разі їх наявності, інші матеріали, які необхідні для прийняття рішення у справі. Всупереч зазначених вимог пояснення свідків до протоколу не долучено. Як зазначено в пункті 4 розділу 8 інструкції з оформлення ДТП, на зворотному боці схеми місця ДТП зазначається, зокрема, власник, співвласник транспортного засобу, серія та номер полісу обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, власник іноземних транспортних засобів та назва страхової організації, якого його видала. А для осіб, наявність полісу яких є необов'язковою, посвідчення відповідної категорії. Вид пригоди, кількість учасників ДТП, порушення пункту права дорожнього руху, результати огляду на стан сп'яніння у випадках його проведення. Зазначена інформація підтверджується підписами водіїв транспортних засобів. До матеріалів справи про адміністративне правопорушення долучена схема місця ДТП, але з неї не зрозуміло, додатком до якого протоколу вона є. Якщо допустити, що вона є додатком до протоколу серії БР номер 160646 від 9 липня 2017 року, прошу звернути увагу, це лише моє припущення, оскільки в протоколі не зазначено, до якого протоколу вона є додатком, вона також не може бути належним доказом, оскільки всупереч вищезазначених приписів не підписана всіма учасниками ДТП, зокрема відсутній підпис Тищука чи застереження про його відмову від підпису. Як вбачається із даної схеми, йому навіть не пропонувалося її підписати. На зворотному боці схеми не зазначені всі власники транспортних засобів, зокрема автомобіля БМВ, не зазначені всі поліси обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. Відсутні записи про вид пригоди, кількість учасників ДТП, порушення пункту права дорожнього руху.
Згідно протоколу серії БР номер 1606464 від 9 липня 2017 року, Тищук допустив порушення пунктів 12.1, 12.3 правил дорожнього руху, яке виявилося в тому, що він, керуючи транспортним засобом, не вибрав безпечної швидкості руху, при виявленні перешкоди не вжив заходів для зменшення швидкості аж до повної зупинки. Проте об'єктивна та суб'єктивна сторона інкримінованого Тищуку правопорушення не відповідає фактичним обставинам справи. Так, Тищук рухався з невеликою швидкістю і зіткнення допустив не через порушення пунктів 12.1, 12.3 правил дорожнього руху, а через те, що виїхав на зустрічну смугу руху та не дотримався бокового інтервалу з припаркованими на зустрічній смузі руху автомобілями. Тобто в даному випадку можна лише допустити, що ним порушені вимоги пункту 11.2, 13.1 правил дорожнього руху, порушення яких йому не вміняється. Приймаючи до уваги, що дії Тищука не містять об'єктивної та суб'єктивної сторони порушень пунктів 12.1, 12.3 правил дорожнього руху, а також, що протокол про адміністративне правопорушення серії БР номер 1606464 від 9 липня 2017 року, який став підставою для провадження у справі про адміністративне правопорушення за статтєю 124 Кодексу України про адмінправопорушення, складно з численними порушеннями, слід прийти до висновку про відсутність дії Тищука складу правопорушення, передбаченого статтєю 124 Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення. В зв'язку з викладеним прошу постанову Оболонського районного суду 25 вересня скасувати справу стосовно Тищука, закрита на підставі пункту 1 статті 247 Кодексу України про адміністративне правопорушення, за відсутністю його дія складу правопорушень, передбачених частиною 1 статті 130 та статті 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Прошу долучити пояснення письмово до справи. Пане захиснику, у мене вже до вас одне питання. Скажіть, будь ласка, виходячи з пояснень захисника Фасуна, представника Лісничука, щодо Тищука проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні, в тому числі 296 і 194. 290 перекваліфіковано 194 частину першу, вручено обвинувальний акт. Вже обвинувальний акт. Скажіть, будь ласка, події, які розглядаються, які були предметом досудового розслідування, і події, які розглядаються зараз по цій справі, вони ідентичні, вони тотожні? Так. Пояснення Тищука і та інформація, яка надана, на обговорення ставиться питання про перерву у справі з зобов'язанням всіх потерпілих у справі з'явитися до суду і надати пояснення по цій справі. Тому що у нас є двоє потерпілих, як з'ясувалось, вони одночасно і потерпілі, і свідки. І надані ними пояснення, ну, вони трошки інші, ніж те, що говорив Тищук. Тому з метою перевірки як доводів апеляційної скарги, так і даних, які є у справі, думка учасників процесу щодо перерви по справі для з'ясування питань, пов'язаних з кримінальним провадженням щодо Тищука, просто 94-го, оскільки є певні моменти, і з приводу обов'язкової участі потерпілих, хоча б, щоб вони з'явилися, дали пояснення по справі. Пане Фесун, в першу чергу ваша думка, тому що в даному випадку це чіпляє інтереси вашого довірителя. Ваша честь, на теперішній час, якщо вже вручено обвинувальний акт за статтею 194 і досудове розслідування кримінального провадження проводилось ще до того, як з Оболонським районним судом міста Києва було винесено постанову, я вважаю за те, що суд не може взагалі розглядати 124. У нас становиться дане пояснень сторін. В тому та річ, чому я і кажу, що, по-перше, зробити запит щодо це ті ж події чи не ті. Це саме ті події, але... Як ви враховуєте, що 194 передбачає умисну форму вини, 124 – необережну форму вини? Саме тому так. Я можу з вами погодитись, що якщо це одні і ті ж самі обставини, то відповідно до 247
ми зобов'язані вирішити питання, це трошки інше. Але захисник ставить питання в апеляційній скарзі саме у зв'язку з відсутністю складу адмінправопорушення по 124. Тому перше, ніж приймати взагалі будь-яке рішення, нам треба зрозуміти, про що йде мова. І з приводу потерпілих, знову ж таки, тому що ми не знаємо, 124 є, особи зазначені потерпілими, чи стосується 194, як вона там виписана, враховуючи, що захисник зазначив, що є вже обвинувальний акт навіть причин, то з цих підстав, чи є необхідність виклику потерпілих, і в тому числі з метою перевірки пояснення Тищука. Ви чули пояснення, які він надавав? Так, я чув, тому я вважаю, що немає необхідності викликати потерпілих, тому що вони надали пояснення. Також хочу зазначити, що да, вважаю за необхідне витребувати хоча б аналітичну довідку з Оболонського управління поліції, Національної поліції міста Києва, для якої буде вказано, що сам порядок відбувається у кримінальному провадженні, чи вже вручено обвинувальний акт, за якою статтею і як коли було порушено відкриття кримінального провадження. Вважаємо, немає необхідності упереджувати, оскільки нічого крім тих пояснень, що вони надали мені письмово. Ви ж навіть не ознайомилися з ними. Я знайомився з ними, коли вони здавали матеріали. В матеріалах адміністрації, які є пояснення. Сьогодні надійшли пояснення, мені самі передали їх безпосередньо перед розглядом справи. Матеріали справи вони трошки по-іншому. По-іншому, ніж зазначав Тищук. Суд може дати їм оцінку, вони ніяк не будуть збігатися, оскільки вони зацікавлені особи і з пояснення Тищука, вони ніяк не будуть збігатися. Пане Тищук, ваша точка. Я згоден з адвокатом, захисником. Зрозуміло. Суддя постановив оголосити на сьогодні перерву, зробити повторний запит до Оболонського управління поліції з приводу все ж таки, що там розслідується і на якій стадії, і по якому факту, і викликати в судове засідання потерпілих з метою дачі пояснень по обставинах, які зараз розглядаються. А тим більше, що у нас світ потерпілі Шевченко і Липанов одночасно є свідками по 130. Знову ж таки, будемо з'ясовувати це все. Відкривайте свої щодні. Це тесенько, ми люди добрі. Вас багато, у нас мало. Ми між собою. Так, захисники, в першу чергу, враховуючи вашу займість. 15 грудня, 11 години. Влаштовую. Так, влаштовую. Всі влаштовую. 15 грудня, 11 година. 15 грудня, 11 година. Всі влаштовую. Тільки на 15 грудня, 11 година. 15-го, 11-го, 11-го година. Слава Україні! Герцла! Слава нації! Смерть ворога! Україна понад усе! Я можна ходити на тебе ішла. Я тебе ходив. Було сам моєї машини ішла. Давайте тобі ще була. Вчора прокола машини. Виходьте! Виходьте! Що таке? Я десять чоловік вийду за вами. Чекаю вас.
Я не можу прийти до людей. Я думаю, що це щоб ми вибрали ще до нас. Дякую.